Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І зараз коротко про теми, що будемо розповідати. Проїхати не можна, розвертатись. Чи дійсно до Дніпра не пускають транзитний транспорт і автівки з інших областей? Поліцейські Кривого Рогу масово перевіряють, як мешканці виконують умови карантину. Діти-сироти у Дніпрі потребують допомоги. Запасів у закладах вистачить не більше, ніж на місяць карантину. Масовий спалах коронавірусу у місті Першотравенськ – це 120 кілометрів від Дніпра. 6 квітня тут виявили 6 хворих, наступного дня – ще 15. Населення міста – 29 тисяч людей. Станом на 8 квітня виявили 21 випадок інфікування коронавірусом. Про джерело є версія. У місті працює церква «Нове покоління», на базі якої створений міжнародний біблійний коледж. Навчатися туди приїжджали люди з різних країн світу. Аби зупинити розповсюдження хвороби, з 9 ранку 8 квітня в'їзд і виїзд із Першотравенська обмежений. Ці обмеження транспортного руху стосуються всіх засобів автотранспорту, але окремі дозволи будуть надані спеціальним засобам, які перевозять фармацевтичну продукцію, продукти харчування, працівників стратегічних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста. Тобто визначені певні категорії, критерії автотранспорту, якому дозволяється в'їжджати і виїжджати з міста. Поліція та лікарі спільно встановлюють коло осіб, які могли контактувати з хворими на COVID-19. На сьогодні звітують встановлені всі 556 людей, які перебували на навчанні у біблійній школі та могли контактувати з хворими на коронавірус. 71 людина вже підписала інформаційну згоду, всі вони перебувають на самоізоляції. Це мешканці Тернівки, Петропавлівки та, власне, Першотравенська. Тисяча 668 – кількість людей, у яких станом на 8 квітня виявили коронавірус на території України. За останню добу інфікованих стало більше на 206. 32 людини – це медичні працівники. 35 пацієнтів одужали, померли 52. За словами фахівців, коронавірус розповсюджується Україною все швидше. Тим часом деякі країни вже почали згортати карантинні заходи. Детальніше про події в Україні та світі – далі. Станом на 8 квітня найбільше випадків захворювання на коронавірус зареєстрували в Івано-Франківській області – 198, Чернівецькій – 273 та столиці України – 256. За останню добу нові випадки інфікування виявили у Києві та Рівному, Закарпатській, Чернівецькій, Одеській, Тернопільській, Донецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Найбільше за минулу добу зареєстровано випадків в Івано-Франківській області – 38, в Дніпропетровській – 26, в Чернівецькій – 26 і в Київській області – 23 випадки. Наразі в закладах охорони здоров'я перебуває 757 осіб, з них 37 дітей з коронавірусною хворобою. В критичному стані, тобто ті, які потребують інтенсивної терапії, на сьогодні в закладах охорони здоров'я – 33 особи. На амбулаторному лікуванні перебуває 824 особи. Станом на зараз по місту Дніпро маємо 13 позитивних відповідей на коронавірусну інфекцію. Троє цих людей вже одужали, 10 знаходяться на лікуванні. Шестеро станом на зараз очікують своїх результатів обстеження. Всього маємо вже 69 негативних відповідей системами ПЛР. У світі на цей час зареєстрували більше 1,4 мільйонів випадків захворювання на коронавірус. Лідируючи позиції за кількістю хворих, як і раніше, в США майже 400 тисяч, Іспанії – 141 тисяча та Італії – 135 тисяч. При цьому деякі країни вже почали згортати карантинні заходи. 8 квітня в Китаї, з якого і почалося розповсюдження COVID-19, усім здоровим мешканцям дозволили виїжджати з провінції Вухань. Станом на 8 квітня в Піднебесній залишається 81 тисяча 700
740 випадків зараження. Влада Чехії також планує зняти низку обмежень. Планують відкрити спортивні майданчики, дозволити громадянам займатися неконтактними видами спорту, відкрити магазини будматеріалів, техніки і сервісів з обслуговування велосипедів тощо. Заборону збиратися в групи більше двох осіб і масковий режим поки не скасовують. У Чехії за час пандемії зареєстрували майже 5 тисяч випадків коронавірусу. В Австрії полегшити обмеження планують середини квітня. США продовжують лідирувати за кількістю хворих на коронавірус. За останню добу тут зареєстрували ще й рекордну кількість летальних випадків – 1700. Епіцентром розповсюдження вірусу в країні лишається Нью-Йорк. Одужали майже 22 тисячі людей. Не пускати гостей із інших областей, розвертати транзитний транспорт і вимірювати температуру кожній людині. Так вирішила Дніпровська міська комісія із техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За її рішенням на в'їздах у Дніпро облаштували контрольно-пропускні пункти. Працювати на них доручили поліцейським, нацгвардійцям і надзвичайникам. Через блокпости проходить абсолютно весь транспорт, що в'їжджає до міста. Проїзд мали закрити для транзитних машин і автівок, які прямують з інших областей. Блокпости будут работать круглосуточно. У кого не будет проблем с передвижением? Прежде всего, это лица, которые работают на территории города Днепр. Это люди, которые проходят лечение на территории города Днепр. Студенты, которые проживают в общежитиях на территории города Днепр. А также лица, которые ведут активную деловую деятельность. Транзитный транспорт будет направлен в объезд в город Днепр. Если какое-то транспортное средство, грузовое, имеет в своих товаротранспортных накладных, либо в путевых листах место отгрузки город Днепр, то никаких проблем с передвижением и с въездом в город Днепр то есть не будет. Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник напередодні вже назвав рішення міської влади самопіаром. Докладніше можете прочитати на сайті 9 каналу, це новина від 6 квітня. А юристи це рішення комісії з техногенно-екологічної безпеки вважають неправомірним. Адвокат Василь Підлужний каже, по-перше, міські чиновники не можуть наказувати правоохоронцям, надзвичайникам чи нацгвардійцям. По-друге, документ порушує права людини на пересування. Невідомо ж в цій комісії, чи були дійсно представники там тієї ж ДСНС та поліції, яку вони думку займали і таке інше. Ну, то, щоб розуміти, чи це є спільна думка, чи це, як то кажуть, хтось вигадав і щось зробив. Це по-перше. По-друге, закон не дозволяє таким комісіям обмежувати такі права і свободи, як свобода користування, свобода в'їзду в місто, примусової госпіталізації. Передбачено право органів місцевого самоврядування встановлювати певні обмеження стосовно в'їзду на територію карантинної зони. У нас, по-перше, ні карантинна зона не встановлена в місті, у нас просто оголошено надзвичайну ситуацію, але це трішки інша історія. Хай там як, а блокпостів навколо Дніпра уже 7. Там чергують поліцейські, перевіряють документи, нацгвардійці слідкують за правопорядком, медик вимірює температуру тіла у водіїв та пасажирів. Якщо вона у когось підвищена, тоді представники ДСНС оброблюють машини спеціальним дезінфікуючим розчином. Як працює один із блокпостів на межі із містом Підгородні, бачив Влад Яценко. Роман їде з Підгороднього до Дніпра. Каже, на блокпості зупинили, бо машина має наднепровську реєстрацію. Дії поліції та обмеження на час карантину розуміє та підтримує. Правильно, пусть не допускають. Якщо дуже треба, все треба, якщо по робочій обстановці, то треба, а так ні. Просто погуляти не треба. Поліцейські інформують людей щодо обмеження руху транзитного транспорту через Дніпро. Запевняють, наразі проїзд не обмежують. На даний момент йде зупинка транспортних засобів з інших регіонів. Це переважна більшість. Перевіряємо документи, посвідчення водія, так і місце реєстрації. Бо багато водіїв, які проживають саме в Дніпрі, автомобілі або службові, або раніше просто зареєстрували їх в інших місцях. Обмежувальних заходів поки не проводимо, тут йде облаштування проїзної частини, чисто перевірка документів та інформування населення. Значна частина тих, кого зупиняють на пості – це жителі Дніпра, чиї автівки мають іншу реєстрацію. У поліції кажуть, до їхніх дій люди переважно ставляться з розумінням. Домой їдемо. Чого за
Проверили температуру, откуда вы, что вы, и все. Да, что ни машина не растаможена. Ну, всех тормозят. Ну, всех тормозят. Все, удачи. Разом із перевіркою документів вимірюють температуру у водіїв та пасажирів. Ну, я сьогодні на зміні з 8 ранку, то за час перебування на посту температура не була виявлена. Вимірюємо цим апаратом. В умовах вулиці дає похибку. Надзвичайники та нацгвардійці також на чергуванні. Задача моя – допомагати поліцейським. Зупиняю теж, перевіряю. То ви також слідкуєте, як ви за порядком? За порядком, так. Коли в людини температура, забирає скора допомога, а я потім обробляю тих транспорт, на якому наїхала. Ні, ще не було ні одного случаю. Владислав Яценко, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Окрім облаштування блокпостів, спеціальна комісія ТБНС ухвалила інші рішення. Правоохоронцям доручили охороняти 21-ту інфекційну лікарню. Саме там доглядають хворих на коронавірус дніпрян. Відтепер ніхто, крім персоналу, не зможе увійти або вийти із цього медзакладу. Хіба що за дозволом гендиректора. Міський департамент благоустрою полагодить огорожу навколо лікарні, а для вартових поліцейських встановлять біотуалети. Також перепрофілюють два медзаклади Дніпра. У спалах епідемії хворих прийматиме ще й 8-ма та 16-та лікарні. На випадок масових заражень до тимчасових шпиталів надішлють 520 ліжок. Їх нададуть 3 виправні колонії та один із виправних центрів Дніпропетровщини. Полагодити і пофарбувати ліжка зобов'язали КП «Дніпровський електротранспорт». Понад 300 поліцейських вийшли на вулиці Кривого Рогу, щоб проконтролювати, як містяни дотримуються умов карантину. Поліцейські перевіряють носіння масок, щоб перехожі не пересувалися групами більше 2 осіб. Діти до 14 років мають право перебувати на вулиці тільки у супроводі дорослих. Поліцейські проводять роз'яснювальну роботу з перехожими та нагадують, як саме треба дотримуватися умов карантину. Порушники мають сплатити адмінштраф. Нагадаю, це від 17 до 34 тисяч гривень. Всі люди повинні ходити в масках. Тільки вдома ви маєте право перебувати без індивідуальних засобів. Добре? Звісно. Документи є у вас посвідчення? Ні, він мать, ми тільки скуплялись. Живемо возле УВДС, це чистий дім. Просто з собою не брали. Будь ласка, не порушуйте, добре? Хорошо, хорошо. Дякуємо, до побачення. Ми є інструментом виконання цього постановлення. На сьогоднішній день Криворожським відділом поліції осуществляється охрана общественного порядка, роз'яснительна робота по поводу предотвращення і боротьби з розпространенням коронавірусу. Підгузки, дезінфікуючі засоби, продукти харчування – такі речі особливо потрібні на карантині підопічним інтернатних закладів, дитячих будинків та реабілітаційних центрів. Всеукраїнський фонд «Мама плюс я» у Дніпрі запускає кілька благодійних ініціатив і закликає долучатися. Дніпропетровський спеціалізований будинок дитини на карантині, але діти всі на місці. Наразі тут цілодобово перебувають більше сотні малюків – від 2 тижнів до 4 років. 30 із них мають інвалідність. Ми є спеціалізованим закладом. У нас діти з патологією центрально-нервової системи, діти народжені ВІЛ-інфікованими жінками і діти з щелепно-лицевою патологією. Підопічним закладу, особливо малечі із вадами здоров'я, щодня необхідні підгузки. Коштів із закладеного бюджету то на це просто не вистачає. Наразі є потреба також у дезінфікуючих засобах, масках для дітей і дорослих, засобах гігієни. У будинку є місячний запас продуктів харчування, але якщо карантин подовжать, його не вистачить. Якщо нам буде потрібна каша дитяча молочна, типу карапуз, якщо це буде печиво, тільки галетне, тому що маленькі діти, якщо це вафлі, тільки молочні, сок дитячий до року, сок в тетрапаках «Наш сік». Якщо є бажання, будь ласочка, ми завжди раді, але щоб люди розуміли, що якщо це карантин, то не можна зайти до дітей, тому що є певні правила.
Всеукраїнський благодійний фонд «Мама плюс я» 14 років опікується дітьми-сиротами з 4 регіонів України – Кропивницький, Дніпро, Київ, Запоріжжя. Керівниця опікунської ради фонду Наталія Сивак розповідає, зараз тисячі дітей опинилися у складних умовах. До нас ніколи ще не зверталися самі соціальні служби. Вони до нас звертаються, говорять про те, що в них немає, їм не дають дезінфікуючі засоби і вони не можуть виходити до дітей, яких треба виявити і забрати із осель, з домівок, тому що вони просто бояться. Наразі фонд проводить 4 благодійні акції. Збирають гуманітарну допомогу, нові розвиваючі ігри та іграшки. Проводять онлайн-ярмарок. Меценатам пропонують придбати картину, а виручені кошти спрямовують на підтримку дітей. Планують і традиційну великодню акцію. Разом з новою поштою і нашими всіми меценатами, які допомагають у створенні цієї акції, ми надсилаємо адресну допомогу і святкові подарунки для наших дітей. Детальніше про акції можна дізнатися на сайті фонду «Мама плюс я». Його адреса зараз на екрані. Хочу призвати, по-перше, людей не опускати руки і думати про те, що карантин закінчиться все ж таки, і наразі вже на дворі весна. А по-друге, думати про те, що якщо нічого не діяти, нічого й не відбудеться. Георгій Марков, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Навчально-реабілітаційний центр «Квітонька» у Дніпрі закривають. Таке рішення ухвалили депутати обласної ради ще на онлайн-сесії 27 березня. Підставою стали висновки спеціальної комісії, яка перевіряла всі заклади позашкільної освіти та реабілітаційні комплекси Дніпропетровщини. Аудит показав, що «Квітонька» заповнена лише на 52%. Там за документами мають навчатися 33 дитини, з яких фактично були тільки 20. А вартість утримання кожного вихованця вдвічі більша від середньої ціни серед усіх реабілітаційних центрів області – 250 тисяч гривень на рік. Проте батьки дітей із особливими потребами з цим рішенням не згодні. Вони вимагають від чиновників пояснень. Донедавна вони взагалі не знали про таке рішення. В саду сейчас 43 ребенка. Официально по документам все дела находятся у руководителя. Вот этих высновков комиссии мы не видели. Ответа из департамента областного образования никто не получил. Ни руководитель, который сейчас исполняет обязанности в садике, ни мы как родители, никто ничего не знает. И понимаете, и исходя из этого, у нас есть время сейчас до там, конца апреля, чтобы это все оспорить. У нас сейчас каждый день на счету. Дайте нам ответ, разъясните нам, что нам делать. Почему решение комиссии было принято по неверным данным? Почему так цинично, прикрываясь карантином, не озвучивая выводов комиссии, очень быстро было принято это решение? И это все тогда, когда у нас, родителей, нет возможности отстаивать этот вопрос и выйти с протестами под стены администрации области. Мы будем бороться, мы будем подавать в суд, мы будем сражаться за наших детей, за наше будущее. И я хочу сказать, что у меня были планы родить третьего ребенка, но как рожать в нашей стране третьего ребенка и какое будущее будет у моих детей? Я не знаю. Однак бути зраді не судилося, ліквідовувати «Квітоньку» ніхто не збирається. На заклад чекає реорганізація. Вихованців переведуть до Дніпропетровського навчально-реабілітаційного центру номер 1. Він поруч. Принаймні так 7 квітня повідомляє обласна рада на своєму офіційному вебсайті. Там же і пояснення від самих учасників перевірки центру і подальша доля цього приміщення. Відтак його віддадуть обласні дитячо-юнацькі спортивні школі для дітей-інвалідів. Ми на свої очі і за документами бачили, що заклад напівпорожній, а об'їхали мене один НРЦ із аналогічним профілем у області, і мені є з чим порівнювати. Тому я розумію рекомендацію щодо приєднання цього закладу до того, що поруч. Головне, щоб діти із «Квітоньки» і надалі мали доступ до якісних послуг із освіти та реабілітації, а у цьому нас запевнили посадовці, каже громадський діяч Владислав Малько. Загальна завантаженість закладів такого ж профілю, як центр «Квітонька», становить у середньому 85%. Тому задовольнити потреби вихованців центру можна за їхній рахунок, що сприятиме оптимізації мережі обласних закладів освіти та раціональному використанню коштів обласного бюджету. Пояснює Лілія Гіренко, начальниця управління з питань гуманітарної, соціально-культурної сфери та освіти обласної ради.
На цьому матеріали випуску вичерпані. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі і дивіться наші інші проекти. До зустрічі у четвер ввечері.